А у Дніпрі відновлюють будинки, пошкоджені після ворожих ракетних ударів. Місцеві радіють, що встигли до морозів. Оновлені домівки дніпряни показали нашим журналістам. Це вулиця, що межує з місцем одного з прильотів. Тоді, ще в липні, вибуховою хвилею зачепило майже два десятки багатоповерхівок. У гуртожитках і в деяких наших будівлях стан дуже поганий, тобто до 90% вікон, а також деякі двері були повністю вибиті, зруйновані, пошкоджені. В деяких будівлях обійшлося більш легше. 5 пошкоджених будинків у складі ОСББ. Аби не чекати холодів, каже голова об'єднання, відразу почали звертатись по допомогу до влади міста. Все порахували, склали списки і почалась робота. Після удару це був шок і жах. Люди були налякані, була руйнація кількох квартир, і люди були дуже напугані. Це перша реакція. Друга реакція – люди стали дзвонити друг другу допомагати. Допомагати прибрати, вставити пленкою вікна зашити. Майже зразу після прильоту на місці вже були комунальники. Ліквідовували наслідки обстрілу та замірювали віконні рами. Заміряємо для того, щоб цей стеклопакет можна було привезти сюди і замінити цілком. Якщо ж нам не вийде замінити його вже на существуючі встановлені оконні рами, оскільки деформація взриву була, відповідно, то доведеться міняти його повністю, цілком. Нині лише в цих кількох будинках замінили приблизно сотню побитих шибок. А ще чимало роботи було на даху. Лагодили не лише пошкоджений шифер, а й внутрішні каркаси. Це ОСББ, це не житловий фонд, який належить місту, але ми знайшли і кошти, і юридичні механізми, щоб допомогти людям. І будемо допомагати всім постраждалим, як це можна, знаходити кошти, знаходити підрядників і відновлювати місто, і нас залякати не вийде. І далі ми будемо працювати на благо територіальної громади. Загалом у цих 4 будинках ОСББ відремонтували майже 3000 квадратних метрів покрівлі. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал відкритий.